Вітаю! Ви на каналі Style Time. В минулому році на каналі було відео про колекції Seiko, а сьогодні, думаю, розберемося в підрозділах швейцарського бренду Tissot. В нашому магазині одночасно представлено більше 100 різних моделей цього виробника. І це всього невелика частка із цього асортименту, тому давайте розбиратися. Весь асортимент умовно розділений на 7 категорій, які в свою чергу вже поділяються на конкретні колекції. Найменша колекція – T-Touch, включає годинники з смарт-функціоналом. Цікаво, що Tissot випередили час з цими годинниками, тому що вже пройшло більше 20 років, як бренд випустив годинник з тактильними технологіями. В нашому магазині наразі в наявності є цей годинник з гарною знижкою, бо це вже трохи застаріла модель. Тим не менш, тут багатий функціонал, включаючи компас. T-Sport – більш обширна серія, яка включає декілька колекцій. Найпопулярніша колекція Seastar – це дайверські годинники з водозахистом не менше 30 бар. Механічні моделі виділяються прозорою задньою кришкою, що не дуже часто зустрічається в дайверах. Кнопки кварцових хронографів загвинчуються для кращої герметичності. Колекція поповнюється новими варіаціями і вже навіть є жіночі моделі, спецвипуски та годинники з GMT. Далі виділимо колекцію XL з чоловічими хронографами. Багато розказувати не буду, тому що весь асортимент представлено звичайними кварцовими хронографами в одному розмірі з варіаціями кольорів та матеріалів. А ось в асортименті колекції Суперспорт також більшість годинників хронографи. Але є і звичайні трьохстрілочники. Моделі виділяються своїми масивними рантами. Годинники T-Race натхнені мотогонками, а тому багато елементів корпуса нагадують деталі мотоцикла. В колекцію увійшли як механічні годинники, так і кварцові. А ось автолюбителям мають сподобатися в колекції PRS516 та нова колекція PR516 у зменшеному 40-мм корпусі. Ці моделі натхнені спортивними автомобілями. Асортимент складається з хронографів – кварцових та механічних. Ще одна колекція з хронографами, але у стриманому повсякденному стилі та водозахистом 20 атмосфер – PRC200. Головка та задня кришка загвинчуються. Завдяки цьому годинники мають такі гарні характеристики. Ну і вишенька T-Sport – колекція Sidereal. Це годинники, що поєднують вінтажний та сучасний дизайн. Характеристики вражають. Корпуса із карбону. Водозахист 30 атмосфер. А через прозору задню кришку можна спостерігати за механічним калібром Powermatic 80. На цьому колекції в категорії спорт закінчуються. І ми переходимо до класичної T-Classic. Тут, на першому місці, вже декілька років поспіль стоїть колекція PRX. Це найпопулярніший годинник серед усього асортименту Tissot. Умовно, можна розділити на 4 підгрупи. Моделі можуть бути 35 або 40 мм діаметром та з кварцевим або механічним калібром. А далі широкий асортимент з різноманітними кольорами циферблатів, матеріалами, з хронографами або навіть електронікою. Наступна колекція PR100 також має різноманіття годинників, як чоловічих, так і жіночих. Але судячи з продажів, жіночі хронографи з діамантовими мітками в самому топі. Le Local – місто у Швейцарії, де й виробляються годинники Tissot. А також це назва колекції, в яку входять виключно механічні моделі цього бренду. Фабрика Tissot знаходиться по вулиці Шемін-де-Турель. Недовго думаючи, бренд використав і цю назву в своїй колекції. Як і в Le Local, тут використовуються лише автоматичні механізми. Годинники мають діаметри 34, 39 або 42 мм. Крім звичайної класики, виділяються моделі із скелетонізованими циферблатами. Обрати собі класичний годинник можна ще в колекції Carson Premium. Асортимент включає як механічні, так і кварцові годинники. Є варіанти з додатковим функціоналом у вигляді фаз місяця або хронографа. Колекція Classic Dream пропонує відносно бюджетні годинники у класичному виконанні.
В асортименті є як механічні, так і кварцеві моделі. В цьому ж сегменті інша колекція Everytime. Але тут механіки ви не знайдете. Кварцова класика може мати діаметр 34 або 40 мм. Простими автентичними годинниками представлена і колекція Tradition. Усі механічні моделі у 40-мм корпусі виділяються відкритим вікном балансу в верхній частині циферблату. Кварцеві годинники можуть бути як чоловічими, так і жіночими. Але чоловічі доповнені класичними моделями з хронографом. Виключно із жіночої класики складається колекція Tea My Lady. Ну і не складно здогадатися, що в колекцію джентльмен входять тільки чоловічі годинники. Всі моделі мають один корпус діаметром 40 мм, а далі різні варіації механізмів – кварц або механіка Powermatic 80 з силіконовою або нівахроновою пружиною і відкритим вікном балансу. Корпус може бути із нержавіючої сталі або легкого титану. Ну і найдорожча колекція в серії T-Classic складається всього з одного годинника – T-Complication Skelet. Це механічна модель з скелетонізованим циферблатом. Тепер переходимо до категорії Tea My Lady, в яку входять колекції виключно з жіночими годинниками. В основному асортимент представлений мініатюрними годинниками, такими як Bellissima. Ці ніжні моделі мають сріблясті циферблати з римськими цифрами та індикатором дати в положенні 6 годин. Є різні варіації, в тому числі з інкрустацією діамантами. Колекція Flamingo схожа на Bellissima. Більшість моделей мають гарні перламутрові циферблати. Колекція Lovely має в асортименті дуже мініатюрні годинники діаметром 20 мм. Умовно, колекція поділяється на круглі та квадратні моделі Lovely Round та Lovely Square. Колекція T-Wave представлена жіночими годинниками з плавними лініями в будові корпуса та на циферблаті. Цікава категорія Tissot Heritage представлена перед виданнями своїх минулих колекцій. Бренд декілька разів на рік додає новинку у цю серію, тому зосереджуватися на конкретних колекціях зараз не бачу сенсу. Наразі в нас є хронометр Tissot Heritage 1938 та пару годинників Visodate. І остання серія T-Pocket з кишеньковими годинниками. Хоча зараз це точно не популярний сегмент, Tissot має щонайменше 4 актуальні колекції. Є як механічні, так і кварцеві моделі у різних дизайнерських рішеннях. Насправді, в каталогах Tissot виділяють серію T-Gold. Це годинники з елементами золота. Я би не став виділяти це в окрему серію, тому що за виключенням декількох годинників, всі інші належать до стандартних колекцій. По типу Tissot PRX із золотим рантом, на думку бренду, вже не належить до категорії T-Classic і виділяється окремо, хоча різниця тільки в одному елементі. Напишіть в коментарях, яка колекція або категорія Tissot вам більше подобається. На цьому в мене все. Годинники майже всіх колекцій Tissot представлені на нашому сайті. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд цього відео. До нових зустрічей!